В'ячеслав Щербак – випускник 11 класу. Разом із батьками хлопець евакуювався з тимчасово окупованого міста Молочанськ Пологівського району області в перші місяці повномасштабного вторгнення. Хлопець розповідає, його школа повністю припинила роботу, тож після переїзду до Запоріжжя з викладачами не займався 5 місяців. Новий навчальний рік розпочав у Запорізькій гімназії. Нині готується до національного мультипредметного тесту. Я сам вчився, я розумів, що це мені потрібно, але коли я перейшов з звичайної школи до гімназії, ну, це було помітно. Різниця в навчанні, але ну, все дуже добре проходить. А вирішив, куди будеш поступати? Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого у Харкові. Там вже сказали, що поки не закінчиться війна, буде дистанційне навчання, ну, але я з класу з 8-го, 7-го вирішив туди поступати. З тимчасово окупованого села до Запоріжжя виїхала і 11-класниця Олександра Богунова. Каже, з вишем ще не визначилась, втім, хоче спробувати вступати одразу на декілька спеціальностей. Напевно, менеджмент, це там готельно-ресторанний бізнес. Нам допомагають готуватися в школі, вчителі. Звичайно, я готуюсь сама вдома по підручникам, ну, спеціальним, і тести проходжу з минулих років. Готуються до вступних компаній і вищі, які переїхали до обласного центру з тимчасово окупованих територій. Зокрема, Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного, який торік, 26 квітня, наказом міністра освіти України було переміщено до Запоріжжя з Мелітополя, розповідає ректор навчального закладу Сергій Кюрчев. Було дуже важко, тому що вивести матеріально-технічну базу було неможливо. Тому що виїхати практично неможливо було, взяти з собою ноутбуки або якесь там технічне оснащення, однозначно це вкрай було важко. Тому, приїхавши сюди, ми були переміщені на базу нашого вузу-партнеру. Попри складні умови, університет повноцінно продовжив роботу, каже Сергій Кюрчев. Цьогоріч вступна кампанія відбуватиметься дистанційно. З 1 липня розпочинається створення електронних кабінетів. Абітурієнти подають документи дистанційно. Умови вступу будуть для тих дітей, які знаходяться на тимчасово окупованій території або на особливо небезпечній території. Вступ буде дистанційний. У Запоріжжі на національний мультипредметний тест зареєструвалися 6121 абітурієнт, розповіла директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Для всіх тих, хто проживає на окупованих територіях, на територіях, де ведуться активні бойові дії, є можливість вступати дистанційно до закладів освіти, але треба звертатися і уточнювати і переліки документів, і особливості проведення співбесід через приймальні комісії. Ще буде реєстрація на додаткову сесію, в додатковий період реєстрації, а він триватиме з 5 червня до 12 червня. Можуть всі ті, хто з поважних причин не мав змоги зареєструватися в основний період реєстрації. За словами Марини Горбенко-Хвастунової, усі пункти, де відбуватиметься національний мультипредметний тест, оснащені укриттями або розташовані в ньому. Кирина Галунова, Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.